позиції Народного фронту, ми б дали голоси. Тільки в тому разі, що було вилучено перший абзац статті 7, який передбачає, що нібито якесь посилання або Мінські угоди, або рішення Радбез ООН. Тобто ми це пропонували вилучити. Все інше можна допрацювати між першим і другим читанням. Ми ж бачили, як плідно працює опозиція під час кодексів, розгляду кодексів. Три тижні поспіль, монотонно ми розглядали ці правки. У них є повне законне право між першим і другим читанням владнати всі питання. Друга вимога Народного фронту, яку ми би допрацювали, це підтвердження, процедура підтвердження виводу російських військ, їх роззброєння і роззброєння всіх формувань для того, щоб і наші Збройні Сили України, Нацгвардія, зайшли на тимчасово окуповані території, відновили контроль України над кордоном, і після цього лише вони подають свої підтвердження, що там можна відновити українську владу, президент підписує указ. Все, крапка. В питанні оборони і національної безпеки опозиція і влада повинні бути разом, тому що ми боронимо нашу країну і робимо все для того, щоб відновити її територіальну цілісність.